За лаштунками театру опери й балету йдуть останні приготування. Артисти розминаються, повторюють складні па. Обычно перед выходом я не люблю, когда желают удачи, ни пуха, ни пера. Мы все, вот, когда здороваемся или там желаем кому-то что-то, мы говорим там с Богом, оно как-то так вдохновляет больше. Завіса піднімається. На сцені з'являється головний герой, а згодом і головна героїня вистави. Зазвичай із Олександром танцює його дружина, прима-балерина Катерина Кухар. Але сьогодні це інша артистка. А саме прима-балерина Юлія Кулик. Це така задумка хореографа, яка викликає ревність у партнерів. Хореограф Александр Абдукаримов сделал так, чтобы в спектакле я начал танцевать с Юлей Кулик. Александр замечательный партнер. Я очень благодарна, что пригласил меня в этот спектакль. Я очень рада, что я в этом участвую, что мой танец – это есть такой вклад деткам, такая наша помощь искусствам в их такую реальную жизнь, их здоровье. Складні підтримки на сцені йдуть одна за одною. В артистів є всього кілька секунд перепочити за лаштунками. Сьогодні аплодисменти – не головне. Усі гроші, зібрані з продажу квитків, будуть перераховані у фонд «Інтердітям». Колектив Національної опери вже вдруге підтримує нашу благодійну ініціативу. В прошлом году, благодаря нашим зрителям, нам удалось собрать 90 тысяч гривен, которые были перечислены в фонд «Интердетям». В этом году сумма будет больше. Я думаю, что каждый год на Международный день балета мы будем делать благотворительный спектакль вместе с телеканалом «Интер» и перечислять деньги в фонд «Интердетям» на различные нужды нуждающихся деток. Олександр Стоянов сподівається, що наша спільна добра справа допоможе одужати десяткам дітей, і що всі вони під час наступної благодійної вистави обов'язково будуть у залі.